Суд своїм рішенням фактично легалізував переказ криптовалюти в Україні. Деталі судового рішення розповідаю у відео, тому обов'язково додивіться ролик до кінця, щоб зрозуміти, що саме фундаментального та важливого відбулося. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. В Київському апеляційному суді розглядалася справа про те, що банк незаконно не зараховував кошти клієнту від продажі криптовалюти. Клієнт намагався стягнути з банку пеню за те, що була така довга затримка в зарахуванні коштів, які були продані в результаті продажі криптовалюти, і в кінці кінців банк все-таки зарахував ці кошти і був зобов'язаний заплатити пеню за незарахування коштів. Судова справа не стосувалася конкретно відмови в зарахуванні коштів, стосувалася пені. Проте суд також висловив багато важливих позицій щодо зарахування коштів, які отримані внаслідок продажі криптовалюти в Банки України. Тому це рішення є певним прецедентом для того, щоб оспорювати відмови банків в зарахуванні коштів від криптовалюти. Посилання на оригінал рішення, як завжди, залишу в посиланні під цим відео, щоб ви могли самостійно ознайомитися з аргументацією суду. А зараз вам детально розповім, що саме такого фундаментального та важливого відбулося і на що саме посилався суд. Також розповім, які проблеми це судове рішення вирішило, а які все ж таки проблеми ще залишилися. Клієнт Приватбанку продав криптовалюту на криптобіржі Bittrex і кошти, які він отримав від продажі в доларах США, намагався зарахувати на свою карточку в Приватбанку. Станом на зараз реальність така, що якщо ви банку заявите, що це криптовалюта, він вам буде максимально всіма можливими способами відмовляти, пояснювати, що це фінмоніторинг, він не може зарахувати кошти, всі можливі речі, які тільки можна, щоб кошти не зараховувати від продажі криптовалюти. Головними мотиваціями, в принципі, всіх банків є те, що криптовалюта не легалізована на території України, оскільки вона не є повністю легалізована, значить вона не може бути в обігу на території України. Як наслідок, всі операції, які відбуваються з коштами і пов'язані з криптовалютою, банки відмовляються проводити. Конкретно в цій ситуації, коли клієнт переводив долари США від проданої криптовалюти на свою карточку банку, банк зразу і відмовив клієнту від зарахування коштів. Банк запідозрив, що це є криптовалюта, зіслався на це і відповідно надав відмову, сказав, ні, зарахування такого переказу не буде. Клієнт банку не зупинився на цьому і вирішив чітко та конкретно банку пояснити, що це є справді криптовалюта. Крім того, клієнт банку пояснив, що ця криптовалюта була продана на біржі в США. Крім того, ця біржа має ліцензію в США, клієнт зіслався на конкретний сайт державний США, де є дійсно підтверджено, що ця криптобіржа має відповідну ліцензію згідно законодавства США. На це банк все одно відмовив клієнту в зарахуванні коштів і кошти не зарахував. Крім того, банк дав зустрічну вимогу клієнту надати договір, згідно яким він зробив пересилання цієї валюти. До речі, забіжу наперед і зазначу, що вже потім на етапі судової справи суд вказав банку, що жодних договорів той вимагати права не міг. Проте клієнт не розчарувався і відповідно надав банку всю інформацію про те, що є договір публічної оферти в конкретній біржі. Крім того, клієнт банку пояснив, що цей договір публічної оферти повністю складений у відповідності до законодавства штатів, а отже цей договір є повністю законним. Але банк все одно далі відмовив в зарахуванні цих коштів, певний час ще потягнув резину, але все ж таки в кінці кінців кошти від продажі криптовалюти були зараховані. Орієнтовна сума коштів, що була зарахована, біля 8 тисяч доларів США. З моменту того, коли мали зарахуватися кошти, до моменту, коли кошти зарахувалися, клієнт порахував для банка пеню, і цю пеню пред'явив як вимогу банку, сказав, ось моя пеня, яку ви мали мені би заплатити за те, що довгий час користувалися та не зараховували мої кошти, прошу цю пеню заплатити. І звернувся з цією вимогою в суд. Суд першої інстанції повністю без заперечень погодився з вимогою клієнта і зобов'язав банк заплатити пеню за те, що він довгий час не зараховував кошти. Банк на цьому не зупинився і подав апеляцію на рішення суду першої інстанції. Вже 2 березня 2021 року суд апеляційної інстанції, а саме це Київський апеляційний суд, приймає рішення далі на користь клієнта і підтверджує рішення суду першої інстанції. Більше того, висловлює декілька важливих позицій,
пропозицій про те, що криптовалюта може як купуватися, так і продаватися з території України на офіційних легальних біржах за кордоном. Сума пені загалом в судовій справі була не дуже велика, біля 20 тисяч. Я впевнений, що клієнт подавав в суд не заради того, щоб стягнути цю пеню, а заради того, щоб спробувати отримати якесь важливе прецедентне рішення. І ця судова справа була дійсно того варта. Оскільки в судовій справі суд висловив декілька важливих позицій. По-перше, суд сказав, що торгівля криптовалютою прирівнюється до торгівлі валютними цінностями. Тобто, якщо ви в зв'язку з певними спекулятивними моментами виграли на курсі цієї валюти і отримали прибуток, то це, в принципі, повністю нормально, як з точки зору продажі долару чи євро, так і з точки зору продажі криптовалюти, яка б це не була криптовалюта, це теж нормально. І відповідно, що продати долар і євро, що продати криптовалюту, в принципі, для суду це тотожні поняття. По-друге, суд чітко вказав, що якщо було продано валюту, валютні цінності, в тому числі криптовалюту, то банки беззаперечно повинні зараховувати ці кошти фізичним особам, якщо це не підприємницька дія, і внаслідок цього вони не можуть вимагати якихось додаткових документів, в тому числі якихось договорів. Ці вимоги є незаконними. Підставою зарахування цих коштів на банківський рахунок фізичної особи є належним чином підтверджені реквізити отримувача, а також належним чином передбачене призначення платежу, в якому прописано, що це якраз є продаж валютних цінностей. Як наслідок, що нам дало це рішення? По суті, це рішення є прецедентом для того, щоб обґрунтовувати банкам їхні відмови в купівлі криптовалюти з банківської картки і в зарахуванні коштів, які були отримані внаслідок продажі криптовалюти на банківську карточку. Проте податкового статусу криптовалюти, як платити з неї податок, як платити податок внаслідок отримання прибутку чи збитку у зв'язку з торгівлею криптовалютою, це судове рішення відповіді не дає і, в принципі, на законодавчому рівні поки що це питання залишається далі підвішеним. Чи можна платити податок з продажу криптовалюти як ФОП, чи платити податки як фізична особа, поки що конкретики в цьому питанні немає. Проте у своєму іншому відео я вже розповідав, як платити податки з інвестиційного прибутку в Україні. Крім того, невеликим розділом я там розповів, яка є практика сплати податків від реалізації криптовалюти. Якщо вам це відео актуальне, обов'язково перегляньте його за посиланням в підкастці. Проте це судове рішення наштовхує на одну думку. Якщо суд вважає, що продаж криптовалюти – це, по суті, торгівля валютними цінностями, тобто, по суті, торгівля валютою, то законодавство, а саме податковий кодекс у статті 165 відповідає, що внаслідок торгівлі валютними цінностями, внаслідок отримання прибутків від такої торгівлі фізичні особи податок не сплачують. Це не включається в склад їх доходу. Тобто, виходить, по такій позиції, в принципі, можна вважати, що внаслідок продажі криптовалюти податки платити не потрібно. І справді є багато людей, які так думають. До речі, напишіть в коментарі, що ви думаєте, чи треба, чи не треба платити податки з продажі з криптовалюти. Проте, знову ж таки, я б не сказав, що все так просто, оскільки в Верховній Раді зараз вже розглядається закон про легалізацію криптовалюти. Очевидно, що їй хочуть надати якийсь статус, і на підставі цього статусу почати стягувати податки від реалізації купівлі чи продажу криптовалюти. Тому, знову ж таки, варто дочекатися прийняття цього закону, можливо, це вже буде навіть цього року, і на основі того можна буде точно сказати, який податок з продажі чи купівлі криптовалюти існує в Україні. Сподіваюсь, це відео для вас було корисним та актуальним. Ви змогли розібратися із важливим прецедентним судовим рішенням щодо криптовалюти в Україні. Якщо вам потрібні платні послуги або консультації адвоката, контакти для запиту до мене є на цьому відео. Обов'язково поставте цьому відео лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram-канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові класні відео. Побачимось з вами в наступних відео.